Автоматичне регулювання освітлення, автополи у квітів, клімат-контроль у приміщенні і навіть власна метеостанція. Комплексний винахід шестикласника з села Довге на Іршавщині Юрія Романа став одним із найкращих проєктів на конкурсі розумних пристроїв «Steam House». З-поміж сотні охочих позмагатись за перемогу обрали десятку найкращих. У ній Юра та його наставниця, вчителька інформатики Галина Левко. Їхній спільний проект Smart Class виборов 7-е місце та отримав спецномінацію за креативну інженерію. Програмувати мені допомагала Галина Володимирівна, тому що я тільки навчаюсь, буду вдосконалювати проект, щоб його можна було поставити в реальному житті. Розумний клас створений на основі мікроконтролера, датчиків, сенсорів та ще купи елементів. Чотири пристрої об'єднані однією метою – створити комфортні умови для навчання. Клімат-контроль буде вмикати вентилятор, якщо в класі дуже жарко. І буде вмикати датчик вологості. Зволожувач повітря. Тут є датчик з сухості ґрунту. Він чує, коли квітка суха, він вмикає насос, який буде поливати квітку. Улюбленим Юриним гаджетом є автотінь – пристрій, який закриває або відкриває жалюзі, залежно від яскравості світла. Сонце світить на вікно, і жалюзі закриваються автоматично. Собівартість усього проекту трохи більше 1000 гривень. Для початку винахідники обладнають смарт-класом кабінет інформатики. У планах – оснастити такими пристроями всю школу. То ми б вже хотіли його пробувати, щоб на вересень місяць воно у нас вже працювало на всі 100%. У нас є вже всі розробки, ми вже домовилися із постачальниками жалюзей, постачальниками цих наших шториків. Вони кажуть, якщо ви нам це зробите, то нам сподобається ваш пристрій, то ми готові працювати з вами надалі. Попри свій юний вік, замість іграшок хлопчик обирає роботу з паяльником і вже вчиться їздити на авто. Батько розумника, також Юрій, надзвичайно тішиться успіхам свого сина. Тяжко дитині знайти в собі у ту жилку, котра, скажімо так, дана Богу. Наша найвелика заслуга була, мабуть, у тому, що ми йому купили паяльник нормальний. А все друге – то заслуга нашої вчительки. А на літніх канікулах Юра планує не лише відпочивати, а й вигадувати нові пристрої для комфортного життя. Мирослава Вербищук, Станіслав Бобуйський, Сіріус Ньюс.